Більше 200 спортсменів української збірної на Олімпіаді у Лондоні змагатимуться загалом у 27 видах спорту. Тернопільщину представлять двоє спортсменів. У вітрильному спорті за олімпійські нагороди побореться чемпіонка Європи з віндсерфінгу 2011 року тернополянка Ольга Маслівець. Фехтуватиме у Лондоні шпагістка Олена Кривицька, бронзова призерка етапу Кубка світу 2011 року. Змагатиметься і колишній вихованець ТНЕУ Івано-Франківець дзюдоїст Роман Гонтюк, в активі якого вже є срібло та бронза олімпіад в Афінах та Пекіні відповідно. Саме йому випала честь нести прапор України на урочистому відкритті Лондонської олімпіади.